Пенсіонерка Раїса – одна із перших влітку цьогоріч прийшла на щеплення від коронавірусу. У мене муж умер год назад, год і місяць, від цієї зарази ж. Вот, поэтому я знаю, что это такое. Он 3 недели задыхался, тогда и кислорода не было, и ну, вообще, как я говорю, задушился. Жінка каже, від моменту останнього щеплення пройшло 6 місяців, і вона готова зробити 3-ю бустерну дозу вакцини. Я думаю, делать і далі, якщо будуть делать. Сейчас у доктора спрошу, как это будет. По телевизору я слышу, что будут делать. Кому за 60, ну мені далеко за 70. Пенсіонерка Клавдія каже, вакцинувалися від ковіду усі жителі їхньої 4-поверхівки. Решили ми всім домом, пішли, зробили. Нам подзвонили, що іменно який день ми прийшли, зробили. У 4 населених пунктах, із яких складається Зайцеве, вакциновано 760 жителів із 800. Нині медики продовжують робити щеплення невакцинованим людям. На сьогоднішній день у нас назначено прием, который будут привиты люди, трое, двое на дому, один. Сюда должен подойти человек. Доктор, естественно, заказали. Доктор привезла сегодня вакцину. Вот она в наличии есть. Вот, пожалуйста, она у нас хранится. Коронавак. Щоб досягти вакцинації на рівні 95% і жителями Зайцево працювали медики, мобільні бригади та представники гуманітарної місії «Проліска», каже лікарка Валерія Леонова, яка приїздить сюди на прийом із Бахмута. Власним прикладом так ходили і розказували, що це потрібно робити, це заради вашого здоров'я, заради вашого благополуччя. Окрім цього, люди розуміли, що тут дуже важко отримати медичну допомогу, незважаючи на те, що є фельдшерський пункт, незважаючи на те, що я постійно на зв'язку, але якщо щось стається вночі чи на вихідних, це дуже важко. Валерія Леонова каже, до вакцинації у Зайцевому за осінь та зиму 2020-2021 років на коронавірус захворіло понад 500 людей. Від початку осені 2021 року до цього часу у селищі зафіксували 10 випадків ковіду. Станом на 5 січня у Зайцевому немає жодного хворого на коронавірус. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.